Дональд Трамп молодший у своєму інстаграм написав глузливий пост, що, цитую, в Україні залишилося лише 38 днів до втрати допомоги, натякаючи на потенційні зміни у зовнішній політиці США після перемоги його батька. Про це пише The Telegraph. Це відео спершу опублікувала колишня губернаторка Аляски та екс-кандидатка на посаду віце-президента від республіканської партії Сара Пейлін. Потім це відео до себе в історії в інстаграм додав і Дональд Трамп молодший. 17 грудня, це за 38 днів, колегія виборчих має офіційно оголосити результати виборів президента. Лідер КНДР Кім Чен Ін очікує отримати від Росії військову і технологічну підтримку, можливо, і для розвитку ядерної програми в обмін на відправку своїх військових до Росії для підтримки у війні проти України. Про це розповів радник Білого дому з питань нацбезпеки Джейк Саліван в інтерв'ю CBS News. Він зазначив, що хоча США і не мають чіткої інформації про можливу винагороду з боку Путіна, взаємний інтерес у посиленні ядерного потенціалу КНДР, схоже, стає частиною співпраці двох країн.